Ми продовжуємо нашу рубрику «Для кого це потрібно?». І сьогодні з нами неймовірна людина, патріот України, людина, яка пройшла неймовірні тягощі. Це в'язень Кремля Микола Карплюк. Микола, привіт, друже. Доброго дня. Микола, скажи, будь ласка, ми зробили рубрику, тому що дуже багато слів ми чуємо від нашої держави, від представників державної влади, а кому це потрібно. І ми розробили таку якраз рубрику і просимо людей висловити свої думки, чи потрібна така програма, така концепція, яку ми запропонували для українців, саме для незахищених верств населення, для людей, які пройшли тяжкий шлях, для це і переселенці, це і учасники АТО, і, можливо, це ті в'язні Кремля, які пройшли дуже тяжкі випробування, і саме, можливо, для них та пропозиція, яку ми робимо про створення нового толерантного оточення, соціуму, можливо, це було б доречно. Будь ласка, якщо можеш, скажи свої думки по цьому приводу. Насправді, я дуже схвально ставлюсь до цієї програми. Вона має в собі декілька доволі таки серйозних аспектів. Перший аспект – це соціалізація тих людей, адаптація до мирних умов тих людей, котрі пройшли військовий шлях, котрі є ветеранами АТО. Це і соціалізація тих, хто звільнився, і у нас досить часто виникає проблеми з тим, що їм ніде мешкати, вони не знають, де себе зайняти, вони не знають, де себе можна реалізувати в нашому житті. І тому в цьому напрямку це надзвичайно потужний проект, котрий варто було би, щоб взяла на озброєння наша держава. Це одне. Друге, як я вже говорив раніше, зараз відбувається перехід всього нашого світу в новий еволюційний цикл. На етапі цього переходу перед людством, в тому числі перед нами, українцями, постають дуже глобальне питання переформатування суспільного устрою таким чином, щоб він давав можливості для розвитку як суспільства в цілому, так і окремо взятого громадянина. І у цьому аспекті нам необхідно відчувати відповідальність за стан справ на землі, за стан прав у нас у своїй країні. І формування ось таких ось громад – це є одним із моментів створення нового суспільства, нового суспільного ладу. Ми його називаємо правдивий український лад, на основі якого можна розвивати і країну, і державу, і народ, і дати можливість для розвитку творчого потенціалу кожного громадянина України. Саме так, саме аспект соціалізації, я знаю точно, що ти дуже потужно займаєшся програмою розвитку людини, це створення центрів розвитку людини, там, де на першому місці є не тільки соціалізація між людьми, а якась, можливо, є програма специфічна, яка може дати потужний, скажімо, поштовх, там саме розвитку, чи точки відліку цього розвитку. Можливо, ти трошки презентуєш свою концепцію? На сьогоднішній день у нас є... Я працював над питанням розвитку громад, десь починаючи з 2009 року. У нас були достатньо фахові групи, котрі розробляли певні проекти, але на даний момент я без спілкування одним із авторів одного проекту, котрого звати Віктор Позумельщиков, він сам з Дніпра. Ця людина написала дуже серйозну програму розвитку громад в Україні, територіальних громад. Ми будемо в ближчому часі, ми її маємо доопрацювати і будемо в ближчому часі її презентувати, цю програму. Чому громади? В Україні це традиційне наше буття, це буття громад. Згадайте вірш Тичини біля церкви на Майдані революція йде. Це суспільне буття, суспільний устрій українського народу був побудований на тому, що всі, наприклад, там село,
і всі актуальні питання життя мешканців цієї території вирішувалися на зборах громади або на Майдані, традиційно на Майдані на церковному подвір'ї. От звідси в нас, власне, і є сама назва Майдан, той, який ми провели, вже є достатньо багато локального характеру і два загальноукраїнського характеру. Я маю на увазі Майдан 2004 року, 2013-2014. Це відродження нашої традиції. Але то були майдани проти тої системи, яка просто вже не можна було яку терпіти. А нам необхідні майдани за. І ось, власне, від розвитку громад, формування громад на місцях, включення в процес громадського життя усіх наших співвітчизників, з цього розпочинається і розвиток всієї України і всього нашого народу. Чому? Нам потрібна відповідальність. Україна – це республіка, а республіка – влада народу. І кожен громадянин України – це є співвладар держави, співсуверен цієї держави. І ось свою суверенну волю треба вчитися виражати саме в громадах. І ось ваш проект, він тим є цікавим, що, власне, це є точки росту, ви формуєте, пропонуєте точки росту взагалі нових громад, які реально є об'єднані не тільки спільною територією проживання, але і спільним буттям, співпрацею на цій землі, розробкою проєктів спільних. І це, власне, є формування нових громад взагалі як таких. І мені дуже цікаво. І необхідно для України. Це дуже необхідно, навіть з точки зору, якщо досліджувати реформу по децентралізації, ми дивилися це з 17-го року, коли кожен рік за цією реформою виділяються дуже потужні ресурси, на місця передаються. Але з 17-го року, ми можемо сказати, наприклад, в 18-му році повернулося 127 мільярдів гривень невикористаних коштів, тому що на місцях не з'явилися лідери, які би могли би взяти на себе відповідальність за ці кошти і зробити щось для громад. Немає ані відповідальних, ані ініціативних таких людей. В частності, там десь є, але взагалом ми кажемо, що це біда там на місцях. Тому поява таких, скажімо, людей, нових людей, переселення людей з міст в села, це, на наш погляд, є шлях розвитку економіки України, тому що можна довести, що на сьогоднішній день, взагалі, якщо розділити всю територію України, то під селами ми побачимо, що під селами 5/6 територій. 5/6 територій знаходяться під селами, тільки 1/6 під містами. Але 5/6 територій нам дають всього 12% внутрішнього валового продукту. І збільшення, скажімо, з тих територій, скажімо, внутрішнього валового продукту, на наш погляд, можна тільки глобально переселивши людей з міст до селищних територій. Але переселити просто людей, не соціалізувати їх, не дати їм, скажімо, нового розуміння сьогодення чи майбутнього, не дати їм нові технології, не дати їм енергозбереження, не дати розуміння про збереження взагалі ресурсів, ми не отримуємо, скажімо, тих критеріїв, до яких ми хотіли би ставити. Тому ми завжди кажемо, що ми дійсно фахівці в тому, щоб некваліфікованими руками в полі вибудувати таку стратегію, де може виробництво буде будівельних матеріалів і самостійно, там некваліфікованими руками люди зможуть побудувати ідеальні приміщення собі домоволодіння та робочі місця. Але саме розвиток людини, і розвиток не тільки моральний, не тільки духовний, не тільки технічний, це розвиток людини, який повинен відбуватися в всіх секторах. Це дуже складна ситуація і, скажімо, ми дуже надіємось на, скажімо, спільну таку працю, тому що якщо ми займалися технічними проробками, скажімо, будівельними технологіями, то саме ти зі своєю командою займалися таким розвитком людини. Я тут запрошую до об'єднання, щоб ми разом робили такі потужні кроки, тому що простими речами складні завдання ми ніколи не вирішимо.
Ну, ви правильно зауважили те, що реформа місцевого самоврядування і штучне створення на місцях територіальних громад, воно буксує і ну, не бачу в тому перспективи. Чому? Тому що на місцях я вже стикнувся з цією справою, розбирався. У мене є мої друзі, знайомі, котрі задіяні в формуванні територіальних громад. І є проблема апатії суспільства у сприйнятті ось цих процесів, тому що вони нав'язуються штучно зверху державою. Ваш проект – це точки росту, це проект точок росту нової цивілізації. І якщо би держава зараз звернула увагу на ці речі, що, по-перше, це соціалізація наших ветеранів, що це соціалізація політв'язнів і інших категорій населення, і це формування нових точок росту цивілізації, нових громад, нової форми громад, то тоді декілька таких проєктів, якби було здійснено в Україні, і вони б дали, а я впевнений, чому вони дадуть позитивний результат, це було б прикладом для інших. Це був би таким би поштовхом для самоорганізації українців. Українці вміють самоорганізовуватися. Я не один раз це бачив. І знаю зараз, коли йде цей коронавірус, я бачу, як прості українці, як вони включаються в процес підтримки лікарень, тих чи інших проєктів. Тобто ми здатні на самоорганізацію. Треба показати приклад. І от ваш приклад в цьому напрямку, це, як на мене, це дуже дієвий приклад. Ну, я дійсно розраховую на те, що невдовзі, але це стане не наш, а, скажімо, нашим спільним таким, да, там, скажімо, проектом, який може дати. Ти знаєш, я зараз, от розмовляючи з тобою, подумав, що це такі проекти можуть стати таким маркером для, скажімо, нинішньої системи влади. А чи дійсно бажають вони розвитку України та української нації? Якщо, наприклад, скажімо, перші керівники держави будуть підтримувати такі проекти, це можна буде казати, що дійсно вони вболівають за розвиток України. Але якщо ми побачимо, що перші особи держави не зважають на, скажімо, актуальність цих проблем, на актуальність не проблем, а питань, вибач, і не реагують на такі проекти, то можна приходити до висновків, що ця влада точно не зацікавлена в розвитку України чи українського суспільства. Погоджуєшся ти з такою тезою? Я погоджуюсь з цією тезою і хотів би тут звернути увагу на таку річ. Ми маємо президента, котрий справді хоче щось зробити позитивне для України. Він намагається і там реалізувати певні проекти, та, на жаль, у нього немає команди. Ота команда, яка в нього є, команда, з якою він працював в бізнесі, шоу-бізнесі, вона не здатна реалізовувати щось конструктивне в державі, тому що вона не знає, що таке держава. Ми на сьогоднішній день маємо ряд молодих, доволі таки перспективних депутатів різних груп, в тому числі ці фракції «Слуга народу», котрі реально державницьки мислять, але в них ще й немає досвіду державного управління. Ми знаходимося на перехідному етапі зміни поколінь в Україні, українській політиці і українській владі. І ось на цьому етапі, власне, треба достукуватися до тих, хто є зараз в державних структурах, Верховній Раді, в оточенні президента, щоб їм розжувати, що це таке, з чим його, як кажуть, їдять. І мені здається, що можна знаходити там якісь спільні точки дотику. Знаєш, тут є, скажімо, речі, які не можна зрозуміти. Наприклад, до депутатського корпусу ми достукали. І на сьогоднішній день наша ініціатива має офіційно 127, скажімо, звернень народних депутатів до Кабінету міністрів на підтримку нашого проєкту. Але ми бачимо повне, скажімо, відморожування, там можна так сказати, самого Кабінету міністрів та міністрів в цілому. Міністри підтримують, вони нам дають відповідь, що так, ми цілком підтримуємо вашу ініціативу, але грошей в бюджеті на це немає, не виділено, тому треба розробляти комплексну програму, затверджувати, шукати шляхи. І в разі, якщо ви це вирішите,
Ти розумієш? Тобто не вони це вирішать, а ми вирішимо з державною програмою фінансування. Тоді міністерство в рамках своїх повноважень може долучитись до нашого проекту. Ну, це якось дуже несерйозно виглядає, тому що якщо б ми подивилися, що як існує Європа, там, скажімо, і якщо в європейській спільноті є якісь виклики, і держава не знає, як подолати ці виклики, але є ініціатива знизу від громадськості, то кожен чиновник він чіпляється за цю ініціативу і просить її надати, і допомагає її реалізувати. На жаль, у нас зовсім інша ситуація, яку ми бачимо, взагалі ініціативи від чиновників немає. Я також вважаю, що президент Зеленський, який прийшов на свою посаду для докорінних змін в Україні, і я також вважаю, що з тою командою, з якою зараз він іде не тим шляхом і точно не шляхом реформ чи покращення, реформ, які приведуть до покращення. І також надію, що, можливо, найближчим часом щось зміниться, тому що далі так не можна. Далі, вони, як, знаєш, як закрита ракушка. Є тільки свої думки, і ніяких думок інших вони не чують. І ти до них в команду, ніхто, наприклад, не проти прийти в команду і працювати на результат команди, але навпаки не допускають. І здається таке враження, що сьогодні приймаються в команду тільки ті, які дурніше, ніж людина, яка приймає. А якщо він розумніше, навпаки, ми відстороняємо і кажемо, вибач, але не на часі. У нас в Україні є глобальна проблема. Ми маємо таку державну систему, котра не націлена на розвиток країни, а котра просто паразитує на суспільному бутті. І тому до них дуже складно приходити, якщо брати той самий Кабінет міністрів, дуже складно приходити з якимись ідеями, з якимись ініціативами, з якимись новаціями. Тому що система побудована по такому принципу. Є бізнес, 70% приблизно платиться цим бізнесом податків. А плюс ще ж потрібно дати різним фіскальним перевіряючим і правоохоронним органам, що називається, на лапу. І 90% нашого бюджету витрачається не на потреби розвитку нашого суспільства. Воно просто посідають в кишенях чиновників і прикормлених, близьких до них комерційних структур, в тому числі і олігархів. І тільки 10% йде на потреби держави, на якісь там потреби розвитку країни. Але ми маємо президента, який насправді мав колосальне бажання і хотів реформувати цю систему. Але в нього нема команди. І тому система взяла його практично за горло і тримає в своїх тисках. Якщо він це усвідомить і почне працювати на формування нової команди, якщо він усвідомить, що без команди цю систему подолати неможливо, якщо він піде нам зараз необхідний внутрішній суспільний діалог для того, аби вийти з цієї кризової, цієї патової ситуації. Якщо він піде на такий суспільний діалог, ось тоді тільки можна буде проваджувати ось такі проекти, які розроблені вашою командою. Але вони вкрай необхідні для нашої держави. І потім треба зрозуміти таку річ, що проект розвитку територіальних громад і проект, який розроблений вашою командою, він цій системі є загрозливим, він є ворожий цій системі. Бо він, власне, її може зруйнувати. Відповідальні громадяни, які не просто там приходять і голосують на виборах, а які іще забезпечують систему контролю обраних державних діячів, цю відповідальність, що вона буде встановлена, а вона може бути встановлена, власне, через формування ось таких самодостатніх громад, вона просто переформатує цю систему, буде зовсім інше. Згоден. Микола, буду дякувати тобі за те, що був з нами, за те, що підтримав нашу ініціативу. І ще раз закликаю до об'єднання, тому що разом, як кажуть українці, і батька добре бити, але ми бити не будемо, ми будемо творити.
Усі разом до нашої перемоги. До нашої перемоги. Дуже дякую. До зустрічі. Шановні друзі, з нами сьогодні був Микола Карплюк, патріот нашої держави, який знає, що таке боронити нашу державу. Дякую, до нових зустрічей. До побачення. Пока-пока.